На Закарпаття прибув черговий вантаж гуманітарної допомоги. Угорські благодійні організації невпинно допомагають українцям по обидва боки кордону – вимушеним переселенцям та біженцям. Угорська екуменічна служба допомоги на Закарпатті допомагає із забезпеченням харчування переселенців, зокрема у пунктах тимчасового розміщення. Крім того, організація неодноразово відправляла гуманітарні вантажі вглиб України. За останніми даними, з початку війни благодійна організація доправила 150 тонн гуманітарних вантажів у 120 точок. Це склад екуменічної служби допомоги в Берегові. З початку війни організація доставила чимало вантажівок з продуктами харчування і засобами гігієни для вимушених переселенців. Водночас працюють і пункти допомоги організації по обидва боки кордону. Звернення про потреби надходять на Берегівський склад. Після їх вивчення логістична група визначає, куди, скільки та яку допомогу потрібно відправити. Вода медіа Зазару, Шагеяру. Гуманітарна допомога йде туди, де вона дуже потрібна. Відправляється, зокрема, залізницею, поки для цього є можливість, щоб доставити в ті міста, де тривають бої. Частина вантажу, яка відповідно до рішення донора повинна залишатися на Закарпатті, доставляється на центральний склад у Берегово. У офісі представництва Угорської екуменічної служби допомоги в Україні чимало переселенців отримали тимчасову зайнятість. Юлія досі працювала в адвокатській конторі в Києві, а зараз допомагає з юридичними питаннями екуменічній службі допомоги. Її родина знайшла прихисток в Угорщині. Моя сім'я зараз живе в родині в Угорщині. Про них турбуються. Показали їм парки, ходили з ними в театр. Я дуже вдячна угорцям, які так тепло прийняли мою родину. А це склад, куди прибуває гуманітарна допомога, звідки її відправляють туди, де вона найбільше необхідна. Відповідальний за логістику співробітник приїхав на Закарпаття з Дніпра. Повноцінна робота почалась з перших чисел марта. Здесь ми на цьому складі сортируємо отриману гуманітарну допомогу і розподіляємо її по шелтерам. Офіс розподіляє по шелтерам, я відповідаю за те, щоб тут все було з учетом. І правильно розподілялась, і правильно уїжджала, і доїжджала до кінцевого потребителя. Щодня на Закарпатті прибувають сотні переселенців, розміщення та забезпечення яких потрібно вирішувати на місці. Після початку війни Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II одним із перших запропонував свої заклади для розміщення переселенців. Окрім гуртожитків вишу, у Берегові переселенці живуть і на базі інших установ, які є і в підпорядкуванні інституту. Ми одразу повідомили нашим партнерським установам, з якими маємо договір, з котрими науково співпрацюємо, і запропонували на потреби наш гуртожиток. Тут завдяки Угорщині гарні умови. Усюди є ванні кімнати. У цій будівлі, зокрема, є вчительські апартаменти. Вони і заповнилися одразу. Пані Оксана, професор Харківського національного університету, вирішила покинути рідне місто після початку бомбардувань. У Берегові знайшла прихисток не лише її сім'я, але й домашній улюбленець кіт Мажор. Дуже вдячні за те, що так нас люди прийняли в таку скрутну годину, коли не залишалося нічого. Ось маю таку касетну бомбу, яка приїхала зі мною. Дай Бог, щоб ми повернулися, але це те, що залишилося після того страшного удару авіабомби, який упав у 300 метрів від мого будинку і хвилею знесло у мене вікна. Ця бомба розбомбила п'ятиповерхівку, прошила третю лікарню і завод автотранспортного обладнання. Це одна бомба. Три речі відразу сотворила в моєму районі. І після цього, це був вже тиждень, як була війна у Харкові, були поки що гармати, але після цієї бомби ми вже вирішили все, будемо їхати. І от я дуже вдячна, що нас так прийняли, що дають і прихисток, і дають і продукти, і багато ось щойно я доїла. Наразі на Закарпатті живе найбільше вимушених переселенців з України, які рятуються від війни. Їх кількість становить 380 тисяч. У Берегівському ЦНАПі вже кілька днів реєструють цих людей. У комунальних закладах наразі живе 200 переселенців, інші – в приватному секторі, в родинах чи готелях. Як показує практика, залишаються жінки із дітьми, а чоловіки повертаються в різні частини України для несення служби.
Доставкою гуманітарних вантажів займається понад 25 організацій. Кожна має донорів та приймаючу сторону. Серед них і берегівське самоврядування. Наш склад тепер служить для того, щоб мати можливість цілеспрямовано доставляти гуманітарну допомогу тим, хто звертається на гарячу лінію, як переселенцям, так і мешканцям Берегова. Ми намагаємося задовольнити ті потреби того ж дня або в наступний, після відповідного звернення на гарячу лінію. На Закарпатті теж лунають повітряні тривоги. У Берегові, зокрема, для лікарень є спеціальні бункери. У Мукачеві також підготували приміщення, де встановили мобільні засоби догляду. Приготували медикаменти та інше медичне обладнання. У більшості міст є лише матраци, тому Угорський фонд «Разом для всіх» передав Закарпатській обласній дитячій лікарні в Мукачево 20 багатофункціональних лікарняних ліжок, які розмістили в сховищах. Угорщина з початку війни відправляє дуже багато гуманітарної допомоги в Україну та на Закарпаття, зокрема. Допомогу відправляє уряд Угорщини, великі благодійні організації, які підтримує угорський уряд. Але і менші фонди та окремі особи також надсилають допомогу в дитячу лікарню та інші медичні заклади. Завдяки благодійним внескам та ресурсам, наданим урядом Угорщини, гуманітарні організації доставили в Україну допомогу на десятки мільйонів євро і мають намір продовжувати це і в майбутньому. І закарпатці, і вимушені переселенці вдячні за це. У закладах, відремонтованих за підтримки угорського уряду, завдяки гостинності місцевих жителів, ті, хто там перебуває, почуваються комфортно та отримують все необхідне. Звісно, усі вони сподіваються, що незабаром настане мир і вони зможуть повернутися додому.